Ваше блаженство, наш дорогий патріарх Святослави, високопреосвященні архієпископи, митрополити, преосвященні і боголюбиві владики, високопреподобні і преподобні ченці і черниці, всесвятліші, всечесніші отці, дорогі брати і сестри, дорога родино, шановні представники влади, дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Дякуйте за все завжди Богові й Отцеві, ім'я Господа нашого Ісуса Христа. У цей історичний і знаменний день моєї єпископської хиротонії, у день, який розділяє моє життя і служіння на до і після, в момент, коли я як ніколи до цього часу не досвідчував такої відповідальності за свою церкву, який люблячий Господь поклав на мене велику печать апостольства, я хочу сказати своєму Творцеві: великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає єдиного слова, що задовільно оспівало б чуда Твої. І з трепетом у серці кланяюся перед Тобою і дякую триєдиному Богові за те, що Він воздав мені. На Тебе уповає серце моє, і Ти допоможеш мені. Хочу висловити слова подяки Пресвятій Богородиці, любов і опіку якої я відчував по-особливому, бо народився і виріс саме тут, у Зарваниці, в місці, де присутність і відчуття Божої Матері є так реально ознаменовані тими чудесами, які відбувалися і відбуваються біля її чудотворної ікони. Повсякчасно буду ім'я Твоє хвалити і славословитиму його піснями, бо ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла. Подяку складаю блаженнішому патріарху Святославу, який сьогодні тут, у Зарваниці, у місті, яке ви так часто відвідуєте, яке любите, бо є тим ваше блаженство, завдяки кому чимало з того, що тут є чи сталося, відбувалося за вашою підтримкою і з вашого благословення. Ми завжди радо чекаємо вас на ваше батьківське слово, з яким ви звертаєтеся до мільйонів українців, щоб їх підтримати на дусі і скріпити у вірі. І ви є свідченням того, як ви вболіваєте за свою паству і плекаєте її. Ваша присутність серед нас є немов те світло, що розвіює темряву. Ваше слово, як цілюща вода, що вгамовує спрагу у ці часи воєнного лихоліття. Ви є живим прикладом, який повинен бути слуга Христа, щоб успішно проповідувати добру новину людям, об'являючи світові своїм життям правдиве обличчя Христа. Водночас дякую і усім владикам нашого синоду Української греко-католицької церкви, що виразили мені таке велике довір'я, обрали мене єпископом і батьківською любов'ю огорнули мене, приоздобивши цю любов своєю молитвою і благословенням. Нехай мої слова вдячності сьогодні линуть і до папи Франциска, який поблагословив вибір нашого синоду. Також хочу висловити своє шанування співбратам у єпископському служінні Римо-католицької церкви. Знаєте, в кожного в нас в житті є люди, які справили на нас незабутні враження, які вклали на нас без перебільшення свою душу, які інвестували у нас свої знання, досвід, які жертвували за нас піст і молитву. Цією людиною для мене є митрополит Василій Семенюк. Прийміть, будь ласка, владико, слова вдячності і уклін за вашу духовну опіку і за все, що зробили для мене і на що давали своє архієрейське благословення. Прийміть мене як свого ще одного помічника, щоб, виконуючи Божу волю, я міг бути вам добрим і вірним помічником. Дякую також своєму ще одному співсвятителеві, владиці Богдану Данилу, єпископові Пармуському, який на наше прохання прибув зі Сполучених Штатів Америки, долаючи тисячі кілометрів, щоб послужити своїй церкві в Україні. Хочу висловити слова вдячності і прихильності
Владиці Теодорові, який своєю тихою любов'ю завжди вчасно приходить у важкі хвилини і є на сторожі добра кожного священника і також для вірних нашої єпархії. У цій канві подяк я висловлюю слова вдячності і цілую батьківські руки моїх тата Зиновія і мами Ганни, які передали мені від Бога життя та виховали мене з дитинства. Дякую священикам нашої архієпархії, а особливо священикам мирянам і мирянам, з якими працюю у курії Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Не можу не згадати у такий момент і отців економів нашої цілої церкви, з якими довелося працювати і служити спільній ідеї у добрі і любові. Дякую головам комісій нашої церкви, які прибули на це торжество. Своєю вдячністю і підтримкою, і братньою любов'ю обгортаю священників Марійського духовного центру «Зарваниця», які для мене стали дуже близькими, а навіть і рідними. І ми разом з ними творили одну команду однодумців і співпрацівників у місті особливої присутності Богородиці. Також хочу у великій любові і подяці потиснути руки своїм однокурсникам нашої тернопільської семінарії, про яких я пам'ятаю і яким багато у чому зобов'язаний. А особливо дякую куратору нашому курсу Преосвященному владиці Йосафату Гувері. Мою вдячність висловлюю тим, кого зустрів на шляху навчально-освітньої формації, найперше ректору та викладачам Тернопільської семінарії імені патріарха Йосипа Сліпого. Мої слова подяки складаю на руки ректорів вищих навчальних закладів нашого краю за розуміння і християнську позицію. Я дякую священникам, які зараз є на служіннях за кордоном, але завжди готові допомогти і допомагали у багатьох справах для нашої церкви і України. А саме в цьому контексті подяк хочу подякувати вимушено переселеним особам, які волею воєнних обставин покинули свої домівки і поселилися тут, у Зарваниці. Зрештою, багато з них втратили ці домівки, і вони дали мені можливість зрозуміти, що все те, що ми посідаємо і що маємо тут, що вважаємо своїми статками, не є цінним, бо все можна втратити одну мить, і що все має свою цінність і значення для нас тільки тоді, коли є правдивий Божий мир. Ці люди стали для мене і також для тих, хто їм допомагав через мене, вчителями милосердя і терпеливості. Також хочу подякувати різним благодійним організаціям, представники яких є тут присутні. Хочу подякувати організації «Реновабіс» в особі пана Мартіна Бушемюллера. Також хочу подякувати отцю Марку Семегену, товариство Святої Софії в Римі, пану Петру Фірману з товариства Святої Софії з Бельгії. Дякую, що сьогодні на це торжество прибув з Словаччини наш добрий знайомий отець Йосип Фабішик Сконьковець. Особливий спосіб хочу подякувати на цьому місці тим добродіям і жертводавцям, які є тут присутні і яких уже немає між нами, знаним і незнаним, які у важких 90-х роках допомагали розбудовувати Марійський духовний центр. І сьогодні радію разом з вами, бо саме завдяки вам, завдяки вашій християнській і державницькій позиції, нам інколи вдавалося робити неможливе у людей, але можливе у Бога. Адже сьогодні Марійський духовний центр входить в Асоціацію Марійських європейських центрів. Дякую своїм односельчанам, своїм друзям дитинства, однокласникам. Велика вдячність моїм шкільним вчителям, а особливо класним керівникам моїх шкільних років у Вишнівчицькій школі. Дякую жителям тих навколишніх сіл, де я мав можливість дякувати, ще будучи школярем. Згадую про це служіння і хочу назвати тут ім'я особи, завдяки якому моє покликання утвердилося і завдяки якому я відбувся як священник. Це отець Мітрат
Дмитро Петро Квич, багатолітній парох села Зарваниці, мій найперший вчитель і наставник. Дякую працівникам і співпрацівникам тих соціальних підприємств, які зараз працюють і завдяки яким ми маємо можливість робити багато добрих і корисних справ. Дякую державній владі різних рівнів, а особливо тим, хто творить політичну і християнську еліту, народним депутатам України, Тернопільській обласній військовій адміністрації, обласній раді, міському голові міста Тернополя, місцевим органам самоврядування. Також щиро хочу подякувати всім нашим чинам і згромадженням, які були завжди надійним тилом і молитовним фронтом, молитви яких я відчуваю і досвідчую. Особлива подяку складаю сестрам чину святого Василія Великого з Вишнівчика. Я дякую всім, хто мене знає і з ким мені доводилося працювати, служити і молитися, кого я ще не назвав по імені, але ви є у моєму серці і запевняю всіх у своїй молитві. Дякуючи усім, хто є тут між нами і хто з певних причин відсутній, свою вдячність висловлюю тим людям, яких вже немає серед живих, а особливо моїм покійним дідусям та бабусям. За приклад їхньої віри та молитви, у моєму серці назавжди зберігатиму молитовну пам'ять про покійного брата Ярослава. Дякую моїй дорогій родині, близькій і далекій, моя братня любов і вдячність моїй сестрі Надії та її сім'ї. Засилаю своє архієрейське благословення своїм похресникам, а їх у мене 8. І прошу у Бога ласки, щоб дав мені можливість гідно молитовно вас супроводжувати і опікуватися. Я складаю подяку всім хресним батькам і висловлюю свою любов і шанування. Схиляю у молитві голову перед світлою пам'яттю владики Михаїла Сабриги, мого святителя, з рук якого я отримав дияконське і єрейське свячення саме тут, на цьому місці. У цей буреломний воєнний час співпереживаю і молюся і благословляю всіх наших воїнів, яких знаю ще з самого початку війни 2014 року, яким мав можливість служити і далі служитиму разом з побратимами-капеланами. Їм також велика вдячність і визнання. Наші воїни є для нас усіх взірцем найбільшої християнської любові і служіння. Ніхто не має більшої любові, ніж той, хто віддає життя своє за друзів своїх. І ви, дорогі воїни, які тут сьогодні присутні, є живим свідченням цього. Тепер хочу звернутися до всіх тут присутніх. Вітаючи всіх вас нині у Зарваниці на архієрейській хоритонії, прошу вас про молитву за мене, щоб я міг виконувати волю Господню і був добрим служителем для вас усіх. Слава Ісусу Христу!